Доброго дня, шановні глядачі. Розділ 2, лекція 3. Тема. Поняття про особистість та її структуру. План. Індивід, особистість, індивідуальність, ознаки особистості. Два підходи у вивченні структури особистості. Типове та індивідуальне у структурі особистості. Особистість, ознаки особистості. Тільки індивідні якості, тобто притаманні людині задатки, анатомо-фізіологічні передумови, закладають підвалини створення особистості. Індивід – це людська біологічна основа розвитку особистості у певних соціальних умовах. Особистість – це конкретний людський індивід з індивідуально виявленими, своєрідними розумовими, емоційними, вольовими та фізичними властивостями. Індивідуальність – одна з найяскравіших характеристик особистості. Своєрідне неповторне поєднання психологічних особливостей людини – характер, темперамент, особливості перебігу психічних процесів, сприймання, пам'яті, мислення, мовлення, почуттів, волі, особливості її мотиваційної сфери, спрямованості. Ознаки особистості – свідомість, виконання суспільних ролей, суспільно-корисна спрямованість її діяльності. Особистість завжди конкретно історична. Вона є продуктом тієї доби і тих суспільно-економічних відносин, з учасницею та учасницею, яких вона є. Вивчення особистості за суттю – це історичне дослідження процесу становлення особистості за певних соціальних умов доби, певного суспільного ладу. Є два підходи у вивчення структури особистості – біологічний та соціальний. Біологічний має такі аспекти – психологічні особливості нервової системи, вікові зміни в організмі, стать. Соціальний має такі психологічні компоненти – пізнавальні, емоційно-вольові і спрямованість. Однак протиставляти біологічне соціальному в особистості не можна, так як вони утворюють єдність і взаємодіють. Людина – істота природна, але біологічне у процесі історичного розвитку під впливом соціальних умов змінилося, набуло спеціально людських особливостей. Типове та індивідуальне у структурі особистості. У структурі особистості розрізняють типове та індивідуальне. Типове є тим найзагальнішим, що властиве кожній людині і характеризує особистість взагалі – свідомість, активність, розумові та емоційно-вольові прояви тощо. Тобто те, чим людина схожа на інших людей. Індивідуальне – це те, що характеризує окрему людину – фізичні та психологічні особливості, спрямованість, риси характеру, здібності тощо. Тобто те, чим одна людина відрізняється від інших людей. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. До нових зустрічей!